Андрій, а ми незалежні від Інстаграму? Я незалежний від Інстаграму. Воно мені теж якби не треба. Я взагалі тільки з друзями там переписуюсь. Ого, Оля поставила мені лайк! Ей, стій, що ти робиш? Мені треба лайки! По твоєму фейсу і так добре видно, що ти нормально їж. Андрій! Зайка, я вже лягаю. Та вже пора вставати! Андрюха, в мене інтернет пропав. Андрій? Ау, люди!